Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Вчора ввечері близько 21 години працівники швидкої виїжджали на виклик у Смиківці Тернопільського району. Там втопилася 4-річна дитина, як нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Ляскувець. 30 хвилин медики проводили дитині реанімацію, але врятувати не змогли. Знайшли дитину у річці Гніздечна, працівники патрульної поліції. Наразі триває слідство. Деталі ми повідомимо вам у наступних інформаційних випусках. Сьогодні у Тернополі стартують спортивно-патріотичні змагання «Кубок Шухевича». У спортивних залах 26-ї і 27-ї школи відбудуться змагання з футзалу, повідомила голова молодіжної міської ради при Тернопільській міськраді Леся Голик. За її словами, сьогодні братимуть участь близько 50 осіб. Загалом у Кубку Шухевича змагатиметься 7 команд. Це представники молодіжних, громадських і студентських організацій. Протягом тижня часу громадські організації, які зголосились до участі, вправляються у вмілостях в різноманітних видах спорту. Це, зокрема, і змагання з футзалу, волейболу, футболу, футзалу, волейболу, баскетболу, також з шахів, інтелектуального змагу, який щороку має якесь інше трошки навантаження до теми року. Цьогоріч це сторіччя революції, тобто питання будуть пов'язані саме з цією темою. Окрім того, будуть ще змагання з бігу, з плавання, а також зі скелелазіння. Спортивно-патріотичні молодіжні змагання «Кубок Шухевича» заснували у 2001 році. На Тернопільщині вони відбуваються щороку на початку березня і присвячені пам'яті Романа Шухевича, головного командира Української повстанської армії. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний – 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці – від 4 до 6 градусів тепла. І ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 10-12 градусів вище нуля. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиме вас тут о 8. Побачимось.